На передовій, перебуваючи в тилу, 15 лютого відзначають професійне свято операційні медсестри. У мирний час це нелегка, але водночас благородна робота. У війну це самовідданість. Потік пацієнтів – військові та цивільні. Медики кажуть, нині їх співвідношення один до одного. Аби розповісти про роботу операційної медсестри, мої колеги завітали у Центр кардіоторакальної хірургії Рівненської обласної клінічної лікарні. Це Руслана Дячук. Цьогоріч її професійне свято проходить в розпал повномасштабної війни. Операційна медсестра з досвідом роботи в 24 роки. Разом із нею йдемо безпосередньо до робочого місця в операційну центру кардіоторакальної хірургії. Із зрозумілих причин роботи зараз вистачає. Подібно до військової справи, аби зберегти життя пацієнту, тут головне – контролювати свій страх. Нема таких працівників, які б зовсім не переживали. Це просто… Вже виходить такий на якийсь рівень звички, що в тебе контрольований страх, що ти розумієш, що на першому місці ти включаєш розум, і що в будь-якій паніці чи в якійсь такій ситуації критичній ти маєш холодно приймати рішення і знати, що за чим, і вже воно напрацьовується з роками. Центр, де працює пані Руслана, об'єднав кардіо- та торакальну хірургію, тобто тут проводять операції, пов'язані з серцево-судинною та дихальною системами. Роль операційної медсестри хтось може недооцінювати, та фактично це продовження роботи хірурга, його права рука, від якої залежить життя пацієнта. Нині працюють особливо інтенсивно. Про виклики сьогодення для колег розповів кардіохірург Євген Крючков. Поранених от на сьогодні нам надійшло 5 військових. Загалом, окрім військових, ми лікуємо ще цивільних осіб. Якщо казати про нашу оперативну активність, це десь близько 12-15 пацієнтів, які потребують операції на відкритому серці, та більше, мабуть, 20-30 людей, яких ми оперуємо впродовж місяця за торакальною патологією. А це Ірина Кривко. Ще влітку вона була студентом Рівненської медакадемії, а зараз, у момент, коли вирішується доля пацієнта, готова брати на себе відповідальність, розповідає про свій перший досвід. У мене було перше ножове поранення, але я на ньому стояла не сама, я стояла з операційною медсестрою, яка вже, працює тут довгий час. Її колега Олена Пінчук в операційній відповідає за знеболення пацієнта перед хірургічним втручанням. Підготувати до оперативного втручання, ввести людину в наркоз медикаментозно та наглядати під час операції за її станом. Для тих, хто вважає, що робота медсестри обмежується подачею хірургу медичних інструментів, реалії зовсім інші. В Рівненській обласній клінічній лікарні в Центрі кардіоторакальної хірургії рятують життя завдяки сучасному обладнанню. Операційній медсестрі потрібно знати і особливості його роботи. Ось один із прикладів. Верхня полка – це в нас ВТО апаратура. Це за допомогою оптики і відеокамери можна зробити через малоінвазивну операцію, через маленьку. Дірочки, зробити операцію таку. Чим це добре? Тим, що такі операції, після таких операцій пацієнт на третій день він вже може виписувати з відділення, менша крововтрата і пацієнти краще себе почувають. У колективі лікарні 50 сестер медичних операційних, які працюють у 14 відділеннях. Професійне свято – нагода вчергове подякувати за складну, але благородну роботу. Я хотів би їх привітати і побажати, що, не дивлячись на все, щоб вони мали час на себе і на свої родини. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.